Перемога далися легко. От, гідний супротив дав тільки словак в фіналі. В принципі, так легко далося. Між тим, Андрій Пушкар встиг роздивитись Бразилію, а саме містечко Сан-Вісенте, де й відбувся чемпіонат світу. Гарна країна, дика природа така, джунглі. А от, гарна організація. Все нормально. Тепер Андрій Пушкар готується до найпрестижнішого між рукоборцями Кубка світу серед професіоналів, який відбудеться 10 листопада у Варшаві.